Житомирщина, щоб ця електростанція наповно використовувала сонячні промені, яких і без того небагато взимку, техніки дбайливо очищають обладнання від снігу. Ця сонячна станція є певною мірою зразковою. Такі проекти ми продовжуємо. Голова правління групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов твердить, попри воєнний стан, «Нафтогаз» зменшуватиме залежність країни від викопних джерел енергії. В період мирного часу це є запорукою розвитку, а також є опорою стійкості під час складних часів, під час війни. Сьогодні енергія важлива, як ніколи. Чиста зелена енергія – це є майбутнє нашої держави, майбутнє Європи. Країни Євросоюзу домовилися перейти на відновлювану енергію до 2050 року. І вже на шляху до цього. Торік ЄС збільшив виробництво сонячної енергії на 24%. Разом з енергією вітру сонячні джерела вперше перевищили газову генерацію. Якщо подивитися на Німеччину, наприклад, то в останні місяці, за минуле півріччя, виробництво електроенергії з відновлених джерел вперше перевищило з традиційних джерел. Цей процес є тривалим, він є довгим, він не є простим, але знову ж таки є чітка тенденція до зменшення викупних джерел. Оскільки Україна офіційно стала кандидатом у члени ЄС, такі зобов'язання поступово поширюватимуться і на Україну, зауважують експерти. Пришвидшити перехід на зелену енергетику можуть допомогти російські репарації та допомога партнерів. Розгалужена мережа буде виробництва, вона буде менш вразлива до ударів. І в ситуації з нашими божевільними сусідами, ну то в принципі нам не залишається інших варіантів. На відміну від більшості країн Євросоюзу, Україна має розмаїтіший ландшафт, нагадують фахівці. Відтак і екологічно чистих джерел енергії ми маємо більше. Якщо на Закарпатті чи в Прикарпатті є можливість використання енергії річок, невеликих гідроелектростанцій, то потрібно надати можливість використання саме цієї енергії. Якщо на Дніпропетровщині, на Полтавщині можна, викопавши колодязь, отримати кожного дня по декілька відер газового конденсату, то чому би не використати газовий конденсат? Всю електроенергію від своїх сонячних панелей «Нафтогаз» продає державному підприємству «Гарантований покупець». Воно закуповує електрику за зеленим тарифом і забезпечує громадян доступною енергією. Нині південь країни – найбільш оптимальний регіон для сонячних панелей та вітерків, окупований або занадто близько до зони бойових дій. Але щойно безпекова ситуація дозволятиме, кажуть у «Нафтогазі», екологічно чистих електростанцій ставатиме дедалі більше. Ми обрали цей шлях і ми з нього не звернемо. Дмитро Фурдак, Олександр Шиян та Ігор Кучин. ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.